приємно. Thank you so much. Так, змінюємо нашу ціль. Давайте я граю Idea 10. І вже сьогодні не буду грати, бо я її вже грала. Так. Дякую. Дякую, дякую. Thank you. Дякую вам. Надзвичайно приємно. Thank you. Так. Ставимо пандочки. Всім привіт. Так, ви що? Ви дуже добре подумайте, бо піаніно набридає. Так, experience. Окей. Можу. Якщо не забуду, бо в мене сьогодні на роботі просто був якийсь прикол. Дуже дякую. Так. Thank you. Дякую. А, круто. Хвилиночку. One minute, please. Thank you. Дуже дякую. А, що це таке? Сьогодні в мене experience щось не виходить. Хвилинку. Це якийсь прикол. Thank you.
якийсь експіріенс не йде, якщо чесно, я замітила. Дякую! Вже грали Інтерстеллар. Вибачайте, не хочу повторюватися. Дякую, у мене ціль добита. Героям слава!